Вітаю, друзі! Це Славутич, ми з України. Війна продовжується, продовжується на всіх фронтах. Ключовим залишається фронт військовий, схід, південь України. Там активізувались бойові дії, розпочалась друга фаза. Ми сьогодні вже чули заяви високопосадовців Збройних сил Росії про те, що вже мова не йде лише про Донбас, про межі Донецької і Луганської області. Мова йде про південь, про сухопутний шлях до Криму, про шлях до Придністров'я. Тому ми бачимо, що у загарбника є свої плани, які, я абсолютно переконаний, не можуть бути здійснені. Тому що Україна стоїть єдиним фронтом проти ворога і не лише військового. Фронтом інформаційним, як ми зараз з вами спілкуємося завдяки нашим засобам масової інформації. Фронтом гуманітарним, коли вся країна допомагає один одному, щоб вижити, щоб вистояти, щоб ті, хто втратив домівки, мав дах над головою, щоб ті, в кого немає води, мали можливість її отримати, в кого немає продуктів, могли щось їсти. І всі разом допомагаємо нашим збройними силами, якими безмежно гордимося. І які сьогодні поважають в усьому світі. І дивуються в усьому світі їх героїзм. Ми повинні працювати далі, ми повинні відновлювати економіку на деокупованих територіях, там, де це можливо, там, де може працювати бізнес. Так, з цим важко, з цим непросто, багато хто переїхав в інші регіони, повернути назад активність економічну дуже непросто, але ми з цим працюємо. Проблемним залишається питання наших військовополонених, ми добре про них знаємо, пам'ятаємо, щоденно займаємось. І нашими нацгвардійцями, для яких ключовою була ядерна безпека. І хочу тут застерегти від різних експертних думок, диванних експертів про те, що хтось щось здав, хтось не оборонявся. Треба розуміти, що це за об'єкт і які команди дають військові. Наші хлопці з територіальної оборони, які також в полоні, ми про них практично все знаємо. Де вони, з ким вони. Ця інформація в нас є, ми в контакті з рідними і близькими цих хлопців і працюємо над тим, щоб якомога швидше вони повернулись до рідної землі, в Україну і врешті-решт до своїх родин. Це завдання номер один в поточному періоді. Ми готуємось до Великодніх свят. Ви вже знаєте, що служба буде розпочинатись в неділю вранці о 5:30 після завершення комендантської години. Комендантська година залишається діючою з 22 до 5 ранку. О 5:30 служба. Можна в онлайні подивитись службу, прийняти в цьому участь. Той, хто дуже бажає піти до церкви, також може це зробити. Але, ще раз наголошую, війна в країні продовжується. І масове скупчення людей є вразливим, особливо для диверсійних груп. А вони точно залишились на території України на деокупованих територіях. Будь ласка, зберігайте уважність. Зберігайте уважність. Освячення великодніх кошиків розпочнеться після завершення служби, як кажуть нам наші батюшки, це буде через 2-2,5 години, тобто десь о 8 розпочнеться освячення кошиків на територіях церков. Ми не будемо перекривати дороги, тому не займайте місце на дорозі, займайте місце на території церкви, але ще раз повторюю, намагайтесь не створювати скупчення. Крім того, до Великодніх свят я хочу подякувати нашим підприємцям, Алі Миколаївні Шкільній, її команді, разом з торгівельними мережами магазин «Гама» і магазин «Лотос», ми маємо можливість безкоштовно надати невеличкі пасочки людям, які не можуть їх або спекти самі, або купити. Переважно це люди похилого віку, старшого віку. Ці пасочки вже з'явились в торгівельних мережах, тому в кого є така потреба, підходьте і просто беріть. Ну, а якщо там є черги, то пропускайте таких людей без черги, щоб вони могли взяти свою паску до свята. Ще раз дякую за цю акцію і за цю благодійність. Ми готуємось до 25 квітня. Для нас це важлива дата. Це в ніч на 26, маю на увазі ніч пам'яті. Вона відбудеться і в цьому році. Так, комендантська година залишається в період з 22 по 5 ранку, але в період саме ночі пам'яті вона буде працювати в послабленому режимі. Це означає, що з собою треба мати документи, їх можуть перевірити.
Але це означає, що ви можете прийти і вшанувати пам'ять наших героїв-ліквідаторів, саме 0023, як ми робимо це зазвичай, вже більше 35 років, взяти квіточки і покласти їх до нашого монументу чорнобильців. Або взяти свічечку і поставити також її. Світло включатись не буде, світломаскування залишається в цей день, тому майте з собою ліхтарики для того, щоб було безпечніше ходити. І знову ж таки, маршрут з дому до нашого пам'ятного знаку чорнобильців і назад додому. Не треба ходити по місту, бо комендантська година залишається, хоча і в такій спрощеній версії. Але після другої години ночі ми точно її повертаємо в жорсткий режим. Жодного переміщення по місту не буде дозволено. Готуємось до ночі пам'яті. В такому режимі, як я сказав, вона буде у нас проходити. Гуманітарна допомога. Четверта хвиля завершена. Ми маємо певні запаси. Це переважно продукти, які можна зберігати довготривало. Всі вони перераховані, вони складовані і зберігаються. Якщо у когось є бажання перевірити, скільки їх залишилось, перевірити інвентаризаційні відомості, перерахувати самому, будь ласка, звертайтесь, ми готові відкрити, показати. Перерахунок здійснювався за допомогою наших волонтерів, тих, хто працював на фасуванні, розвантаженні, і всіх, хто мав бажання до цього долучитись, бо це теж частина роботи. І дякую всій команді, яка відпрацювала весь цей період в гуманітарному штабі. Він продовжує працювати. Ми продовжуємо забезпечувати продуктами харчування найвразливіші верстви населення, малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, людей з інвалідністю. І якщо буде надходити далі гуманітарна допомога, вона буде надходити, тому що цей маховик розкручений і він зупиняється так само повільно, як і запускався повільно. Їде з різних країн допомога до Славутича, і та допомога продуктова, яка буде мати обмежений термін придатності, буде знову ж таки роздаватись людям саме по таким напрямкам. Якщо у вас є потреба, ви відчуваєте, що ви не можете впоратись в своєму житті з забезпеченням себе продуктами, звертайтесь, будь ласка. Ми жодному не дамо відмови, кожному допоможемо, звичайно. Але торгівельна мережа працює, економіку країни треба підтримувати. Треба купувати в торгівельній мережі для того, щоб люди отримували заробітну плату, щоб сплачувались податки, і врешті-решт ми могли утримувати нашу армію, наші збройні сили для перемоги, і тоді настане розвиток. А сьогодні треба всім витримати і вижити. Гуманітарну четверту хвилю закінчили, гуманітарний штаб працює, але вже працює в точковому режимі, не в масовому. Масової видачі гуманітарної допомоги вже більше не буде, принаймні сподіваюся, що такої необхідності у нас більше не виникне. Ми працюємо далі над системами життєзабезпечення міста. Все працює в стабільному режимі, хоча ми бачимо, що вразливість систем є. Ми маємо періодичні відключення електроенергії, тому що є місця важкодоступні для реагування на такі аварії. Мова вже йде не про бойові дії, а мова йде про ті сюрпризи, які залишились нам після війни. І дуже часто в місцях, де проходять лінії електропередач, це ще не обстежена територія, і для того, щоб туди доїхати і відремонтувати ту чи іншу аварію, треба, щоб спочатку прийшли фахівці і переконали, що там не буде замінувань. Слава Богу, останні дні ми не маємо такої інформації по Київській області, щоб були люди, які постраждали від залишених мін. Але попередній тиждень, практично щодня, на нарадах у голови військової обласної адміністрації ми чули про те, що в тому чи іншому регіоні є вибухи, люди підриваються на мінах, це або фахівці, наприклад, електрики, або ті, хто займаються відновленням газопостачання, або просто водії на машинах. І треба розуміти, що в найближчому часі для нас дорога від Славутича до інших населених пунктів – це лише дорога, по якій ми пересовуємося на нашому транспорті, бажано без зупинок на обочині. Безліч таких випадків, коли люди їдуть, зупиняються на обочині і потрапляють на замінування з летальними наслідками. Тому, будь ласка, будьте уважні, не зупиняйтесь протягом свого шляху від пункту А в пункт Б. Далі вийшли і можемо розслабитись. Так само не ходимо до лісу. Взагалі до лісу ходити заборонено. Заборонено на законодавчому рівні відвідувати ліси в цей період, поки вони не будуть повністю обстежені. Тому грибний сезон цього року точно відміняється.
Не ризикуйте своїм життям, життям своїх близьких, не ходіть до лісу. Якщо ви знайшли незнайомий предмет, будь ласка, звертайтесь до Національної поліції України, а, до речі, короткий номер 102 вже працює, на нього можна звертатись, поліція реагує і до нас повертається в роботу поліцейські офіцери громади, запрацює поліцейська станція на проспекті Дружби народів, і ви можете користуватись і звертатись до них в тому числі. Наші поліцейські офіцери громади також відновлюють свою роботу. Я мав зустріч на цьому тижні з головою Чернігівської військової обласної адміністрації, також зустрічався зі своїм колегою, з міським головою міста Чернігова Владиславом Матрошенком, обговорювали питання майбутнього, а також обговорювали поточні питання. Серед поточних найголовніше для Славутича сьогодні логістика, це і ремонт дороги, яка веде до Києва. Наразі ми самотужки, дякую тут Атомремонтсервісу і компанії Діоро, розпочали роботи по створенню безпечного пересування по ділянці, яка є бетонною основою від Ковпити до Гончарівського. Прибираємо звідти ту арматуру, яка стирчить, щоб ми більш безпечно їздили по цій ділянці дороги. Сподіваємось, що в теплий період проведено буде поточний ремонт і будуть зроблені ремонти тих ямок, які там є по бетонній частині. Питання технічне залишається відкритим, все-таки по ній пересуваються танки, і будь-який ремонт може бути ненадовго. Вона не є дуже комфортною, але вона є найкоротшою до Києва сьогодні і найкоротшою щодо переміщення нашого персоналу на Чорнобильську АЕС. Ми вже відпрацювали сухопутний маршрут через Вишгород, він існує, він працює. Також ми обговорили питання відновлення руху електропоїздів за маршрутом Чернігів-Славутич-Неданчичі. Після того, як відповідні служби обстежать цю залізничну колію на предмет наявності сюрпризів, на предмет технічного її стану, буде відновлено рух по узгодженому графіку. Сподіваємося, що він буде такий, щоб можна було Славутича доїхати до Чернігова і пересісти на електропотяг до Києва, щоб це була логістика до Києва. І так само в зворотньому напрямку, щоб приїздиш з Києва електропотягом до Чернігова, далі можеш доїхати до Славутича. Маршрутні автобуси вже відновили свою роботу, слідкуйте за нашими оголошеннями по графіку їх роботи. І обговорили питання, як я вже сказав, майбутнього нашого регіону, воно дуже непросте. Ми розуміємо, що велика частина бізнесу, велика частина економічна переїхала з цього регіону в інші місця. Там створюються робочі місця, люди поїхали, покинули територію, бо вона не була безпечною, і частина з цих людей не повернеться. Це суттєво вплине на економічний розвиток нашого регіону. І без допомоги держави, без преференцій, які б суттєво переважали ризики і боязнь ризиків для інвестора щодо вторгнення, повторного вторгнення окупантів на цю територію, ми точно не впораємось. Ми точно не зможемо подолати цю економічну кризу, нам буде всім вкрай важко. Тому ми тут об'єднали зусилля для того, щоб переконувати на найвищому рівні в державі державну владу в тому, що цьому регіону, так само, як і регіону Східному, так само, як і регіону Південному, де є загроза, де є ризики, де є боязнь того, що інвестиція може бути втрачена в один момент, коли щось прилетить і зруйнує повністю твоє виробництво, там повинні бути преференції. Там не може бути загального підходу, як по всій країні. Тому саме з цим ми будемо працювати разом найближчим часом для того, щоб мати певні економічні гарантії для розвитку нашого регіону. А він в нас спільний, незважаючи на те, що Славутич, Київська область, Чернігів, Чернігівщина, інша адміністративна одиниця, це не має значення, має значення єдиний спільний розвиток регіону. Ми завершуємо опалювальний сезон. Наразі в неділю буде зупинена міська котельня. До речі, ми останні в країні завершуємо опалювальний сезон по часу. Він затягнувся в цьому році, але затягнувся об'єктивно. Насправді погода така, що немає комфорту, і ми повинні були забезпечити хоч мінімальний комфорт для наших містян в частині наших домогосподарств, наших квартир і будинків.
І вже в понеділок опалювальний сезон буде завершений. Підсумки опалювального сезону ми підведемо трошки пізніше, поговоримо про те, які ми маємо борги, як ми будемо вирішувати ці проблеми, наскільки є бачення в державних інституціях, в міністерствах, що робити з заборгованістю, яка виникла за газ з об'єктивних причин, тому що немає сьогодні економіки. Але про це ми поговоримо з вами трошки пізніше згодом. Опалювальний сезон в понеділок буде завершений і сезон 21-22 року, 21-22, буде закінчений. І будемо зразу починати підготовку до опалювального сезону 22-23. Проводити технічні регламенти і все таке інше. Про транспорт до Чернігова сказав. До речі, ми маємо подякувати нашим комунальникам за цей опалювальний сезон. І не лише тим, хто забезпечував нас теплом, а тим, хто давав нам водичку і дає, продовжує робити це якісно і на постійній основі тим, хто прибирає наші двори, ремонтує наші дороги, а найбільша вдячність їм буде тоді, коли ми сплатимо за спожиті житлово-комунальні послуги. Тому закликаю всіх долучитись до цієї акції і віддячити нашим комунальникам за цей сезон сплатою повноцінною 100% сплатою за житлово-комунальні послуги. Я розумію, що хтось втратив роботу, хтось має менші доходи через прості, але мінімально все, що можете, давайте сплачувати. Можна зробити реструктуризацію заборгованості, встановити графік і сплачувати по цьому графіку. Але не сплатити не можна. Зазвичай, до речі, ті люди, які мають найменші достатки, найменші статки, сплачують найякісніше, найрегулярніше. Тому закликаю всіх долучитись до цього і сплатити за житлово-комунальні послуги. Це важливо. Це важливо. У нас залишається, як я вже казав, комендантська година з 22 до 5 ранку. Ми залишаємось в режимі світломаскування, його ніхто не відміняв. Єдине, що ми маємо освітлення дороги на в'їзді в місто, там, де стоїть наш блокпост, це узгоджена ситуація з військовими, для того, щоб ми могли оглядати ті транспортні засоби, які приїжджають до Славутича. Ключове в світломаскуванні – це завадити роботі диверсійних груп, які все-таки залишаються на території України, навіть на деокупованих територіях, для того, щоб вони не могли нам нашкодити. Нагадую про те, що треба мати запаси питної води, заряженими гаджети, але мені здається, ми вже всі до цього звикли, і нагадування від міського голови вже, можливо, і не потрібно. Зазвичай я так завершую свої ефіри, і цей раз не є виключенням. Всіх вітаю з прийдешніми святами, бажаю нам тихої ночі, бажаю нам бути згуртованими і перемоги. І все буде Україна. Дякую.